час важливих рішень. Верховна Рада розгляне пакет оборонних ініціатив президента. Обмеження переказів на банківські картки. Народні депутати можуть затвердити реєстр дропів. Підтримка дітей під час війни. Парламентарі пропонують нові механізми захисту. Президент Володимир Зеленський закликав Верховну Раду невідкладно зібратися на пленарне засідання, аби розглянути низку оборонних законопроєктів. До відповідного пакету входить 4 документи, що спрямовані на підтримку, зокрема тих військових, які беруть участь у Курській операції. Вони мають отримувати всі виплати та преференції, що передбачені для передової, і це потрібно зробити саме законом, щоб у всіх наших людей була впевненість, що держава спрацює так, як треба, каже президент. Настав час ухвалити важливі законодавчі речі, оборонний законодавчий пакет для України, і це рішення, які допоможуть і українським воїнам, і всьому українському суспільству, і нашим державним інституціям. За словами Зеленського, парламентарі мають врегулювати питання трофейної зброї, яку наші воїни здобувають у боях, та надати українське громадянство іноземцям, що воюють в українських легіонах. Добровольці, які наразі мають громадянство інших держав, заслуговують бути громадянами України. Отримати український паспорт зможуть і їхні родини. Натомість колаборанти та зрадники, які на початку війни втекли до Росії, будуть позбавлені будь-яких звань та державних нагород. Таке рішення має засвідчити ставлення українського суспільства до злочинців, каже глава держави. Відповідні законодавчі ініціативи президент вже передав до парламенту. Їх народні депутати розглянуть невідкладно. Наступного ж тижня плануємо активно попрацювати і розглянути декілька десятків законопроєктів. Вони стосуються і судоустрою, статусу суддів, і нашої співпраці з Європейським інвестиційним банком, і сфери енергетики, також сфери прав людини, декілька міжнародних угод, статуси тих іноземців, хто захищає і боронить нашу державу в складі Сил оборони. Ну і, звісно, питання, які є більш звуженими, стосуються наших антикорупційних зобов'язань і інших питань, які є в рамках нашого пакету з Європейським Союзом Ukraine Facility. Все це, впевнена, українська Верховна Рада проголосує, а деякі закони отримують навіть конституційну більшість. Я переконаний в тому, що ми не можемо зволікати в тих питаннях, які стосуються основ національної безпеки, особливо розуміючи ситуацію, в яких ми знаходимося, а це агресивна війна Російської Федерації проти України. Тому якщо такі законопроекти надійшли від президента України до парламенту, я переконаний, що вже наступного парламентського тижня Верховна Рада може їх дуже швидко ухвалити. Як правило, вони приймаються конституційною більшістю і дуже часто за основу і в цілому для того, щоб поставити на підпис президенту і щоб вони негайно почали свою діяльність. Запропоновані президентом до невідкладного розгляду ініціативи щодо можливості бійців, задіяних в операції на території країни-агресора, отримувати ті самі винагороди, що і наші хлопці, дівчата на лінії фронту в Україні, також спрощення процедури набуття громадянства для тих, хто воює за власне Україну у складі Збройних сил, та інші ініціативи цілком доцільно і важливо розглянути якнайшвидше. Це те, що потребує оперативного вирішення, і власне тут я не думаю, що можуть бути різні думки. Верховна Рада України повинна зібратися на засідання. Питанням номер один є наша національна безпека, тому повинен бути розглянутий закон щодо діяльності релігійних організацій, а відтак припинити вплив кремлівської пропаганди Московської церкви на голови українців через релігію. Це обов'язково слід зробити номер один для нашої національної безпеки, для приведення конституційного ладу в сфері діяльності релігійних організацій.
Україна готується ратифікувати Римський статут. Президент Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт про членство України в Міжнародному кримінальному суді та зміни під нього в законодавстві. Мова йде про повноцінне долучення України до Міжнародного кримінального суду, що дозволить збільшити ефективність роботи МКС в питанні притягнення російських злочинців до відповідальності та захисту українських військових. До того ж, ухвалення законопроєкту дозволить Києву брати участь в асамблеї держав-учасниць МКС та формувати його політику, бути залученими до виборчого процесу. Загалом Римський статут МКС на сьогодні ратифікували 124 держави. Не підписали і не ратифікували документ, зокрема Китай, Індія, Білорусь, Туреччина, Казахстан. Росія, як і США, статут підписала, але згодом відкликала свій підпис. Україна підписала документ ще на початку 2000 року, але так і не ратифікувала його. Натомість Київ дозволив Міжнародному кримінальному суду розслідувати злочини РФ проти українців, фактично визнавши таким чином його юрисдикцію. МКС видав вже 6 ордерів на арешт російських злочинців, зокрема Путіна, Шойгу, Герасимова та інших генералів. Міжнародний кримінальний суд розслідує воєнні злочини, злочини агресії, злочини проти людяності, геноцид. Тому ми, як ніхто, зацікавлені в притягненні Російської Федерації до відповідальності за вчинені злочини. І ратифікація цього Римського статуту, вона сприятиме і допомагатиме нам досягти цієї цілі. Україна не є членом цього суду, що є неправильно. І, безумовно, це треба виправляти. І це також шлях нашої євроінтеграції. Це дуже важливе питання. Крім того, це розширює українські можливості в Міжнародному кримінальному суді, починаючи з захисту прав українців, які так збільшуються їхні шанси постраждалих українців від російської агресії на отримання компенсацій. 100 тисяч на місяць – це максимальна сума, яку можна буде переказувати фізичним особам з однієї карти на іншу протягом місяця. Про це повідомляють у Національному банку. Нові правила планують запровадити вже найближчим часом. Обмеження не стосуватимуться безготівкових платежів волонтерських організацій. У НБУ пояснюють, що таке рішення спрямоване на боротьбу з несплатою податків, відмиванням коштів, а також фінансовим шахрайством. Серед таких схем і так звані дропи, коли шахраї використовують для переказів велику кількість банківських карт, щоб приховати фіктивні платежі у сірому або чорному бізнесі. За оцінками Національного банку, обсяги таких операцій можуть сягати 200 мільярдів гривень на рік. Запроваджені новації планують закріпити законодавчо, зокрема, передбачається створити реєстр дропів та суб'єктів господарювання, причетних до таких схем. Це дозволить посилити контроль за фінансовими операціями та ефективніше протидіяти шахраям, зазначають у регуляторі. Відповідно, НБУ бачить як один з інструментів, щоб детінізувати цей ринок, це обмеження P2P переказів в сумі 100 тисяч гривень з однієї картки і не більше 30 операцій протягом одного місяця. Відповідна законодавча ініціатива не була станом на зараз вже як сам драфт законопроекту, але такі розмови активно ведуться і скоріше за все, що цього або наступного тижня НБУ вийде з відповідною ініціативою і з вересня запрацюють нові обмеження. Цьогоріч аграрії в центральних і західних областях України отримали високий урожай пшениці. Про це повідомив народний депутат України Дмитро Соломчук. За його словами, через аномальні погодні умови цього року збір багатьох агрокультур почався раніше. Зокрема, вже молотять соняшник, а незабаром почнуть збирати кукурудзу. Можна так сказати, що такої врожайності не було останніх 5-6 сезонів, що дасть спроможність нам як збільшити переробку та постачати мутку за кордон, так і саму продовольчу пшеницю. Це дуже важливо як для розвитку самих аграрів, так і для бюджету України, щоб сплачували податки та забезпечувати наше військо та всі соціальні потреби країни. За даними Офісу Генпрокурора, майже 2000 українських дітей постраждали внаслідок повномасштабної збройної агресії Росії. Найбільше в Донецькій, Харківській, Херсонській, Дніпропетровській. Соціальна підтримка таких дітей передбачена проєктом закону, який профільний комітет рекомендує парламенту ухвалити в другому читанні. У документі закладено різні джерела і механізми захисту та підтримки таких дітей, аби вони завжди були в центрі уваги. Зокрема, передбачено соціальний супровід постраждалої дитини, надання психологічної допомоги, оздоровлення та відпочинку,
створення безпечного освітнього середовища. Держава допомагатиме у поверненні дитини в Україну, в з'єднанні з сім'єю. Юні українці отримуватимуть пенсії у зв'язку з втратою годувальника. Держава також піклуватиметься про забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Законодавці також прописали процедуру отримання компенсації за шкоду життю та здоров'ю дітей, завданих Росією, та алгоритм взаємодії органів влади в системі Кабміну в процесі супроводу кожної дитини щодо надання допомоги та її відновлення. Крім того, народними депутатами запропоновано включити до тексту законопроєкту положення щодо призначення соціальної стипендії учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та їх дітям незалежно від фінансово-економічного стану сім'ї. У непростий час українці з різних сфер життя продовжують працювати на благо країни та наближають перемогу над ворогом. Напередодні Дня Незалежності України голова Верховної Ради нагородив волонтерів, освітян та музейників, які зробили вагомий внесок у соціально-економічний та культурно-освітній розвиток держави. Спікер парламенту висловив щиру подяку від імені всіх народних депутатів за їхню сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську та волонтерську діяльність. Нагороджені особистості демонструють, що навіть у найважчі часи українці здатні об'єднуватися задля спільної мети та працювати на користь суспільства і держави. Особливо приємно, що навіть в такий складний для української держави час у нас є унікальна можливість сьогодні подякувати усім тим, хто прикладає для нашої перемоги дуже багато. Сьогодні тут справді знаходяться одні з кращих представників української нації, тому хочу подякувати вам за вашу звитяжну працю, за вашу роботу і за вашу небайдужість, яку ви демонструєте сьогодні і повсякчас. Я хочу подякувати за те, що кожен з вас є фахівцем на своєму рівні, у своїй справі, і ви щоденною копіткою працею примножуєте те, що ми обов'язково здобудемо в результаті цієї страшної війни. Це дуже велика честь, і мені дуже приємно, що український парламент відзначив роботу колективу. Оскільки всі 2,5 роки повномасштабного вторгнення, музей працює на повну потужність. Музей оголошено зоною психологічної реабілітації для військовослужбовців та членів їхніх сімей. Я не один раз чула від різних людей фразу «Нам ще більш ясно, за що ми воюємо». Дуже неочікувано, я дуже здивований був взагалі, що мене запросили. Дуже приємно і напередодні відрядження в зону бойових дій, я думаю, дуже буде надихати.